Архімандрит Кирило з нами напряму в зв'язку. Паноче, я вас вітаю, дякую, що долучилися. Доброго дня, вітаю вас. Ну, давайте, от, власне, я згадала про Російську православну церкву в Україні. Яким чином, взагалі, відбувалося її становлення тут, та? І як би ви наразі оцінили її вплив на теперішню ситуацію? Так, зараз не зрозуміло ні для кого, навіть включно з проводом цієї церкви, який є статус цієї церкви, чи вона залишається церквою Московського патріархату. Тому що, як відомо, у травні цього року ця церква провела собор, на якому вичистила з своїх статутних документів всі згадки, прямі згадки про зв'язок з Руською православною церквою, але залишила непрямі посилання на такий зв'язок. Тому це залишається велике питання, чи вона є до цього часу частиною, формально говорячи, юридично говорячи, частиною Московського патріархату чи ні. І до цього часу ми навіть від них роз'яснення з цього приводу не отримали, тих роз'яснень, які б внесли власне ясність. Оця так мати невизначеність залишається в цій церкві, вона її дозволяє, звичайно, з одного боку, не вступати в прямий конфлікт з Москвою, з Руською православною церквою. З іншого боку, і ми зараз бачимо, наприклад, заява Піскова, про яку ви згадали, вона якраз передбачає, що ця церква залишається в єдності з Московським патріархатом. Тобто, і сама церква залишає можливість такої інтерпретації свого статусу. А в Україні речники цієї церкви говорять, що вони порвали з Москвою, вони більше не є частиною цієї церкви, але говорять досить непереконливо, на мою думку. Але ж ви бачите, у нас таке складається враження, що через військові поразки Росія ще й такі, знаєте, ментальну війну. Ми згадуємо того ж Кадирова з його православним джихадом чи духовним джихадом, що він там казав. Ми згадуємо, що на Зарадбезі вони казали про десатанізацію України. А яка роль от в цьому всьому Російської православної церкви, як думаєте? Насправді Кремль інструментозував і перетворив на зброю церкву, фактично. Він перетворив церкву на зброю в своїй пропаганді, а також використовує церкву, або навіть, скоріше сказати, окремих представників церкви, для того, щоб провадити свої наративи, для того, щоб просувати наративи в Україні і за межами України. І це ми бачимо, працює досить успішно. Власне, заява Піскова – це частина цих наративів. Церква інколи використовується, так мовити, всліпу, без згоди самої церкви. Інколи за згодою цієї церкви. Ми бачимо, що у випадку Росії, Московський патріархат цілком згодний з тим, що його використовують як зброю, як ідеологічний інструмент, в тому числі в цій війні проти України. Що стосується України, то тут все складніше. Мені здається, що церква саме УПЦ, те, що було МП, вона має дуже чітко пояснити, як вона ставиться до того, що її ім'я, що її використовують як таку зброю. Повинні бути чіткі заяви від провідників цієї церкви, від синоду цієї церкви тощо. Поки що, мені здається, що ті заяви, які лунали з приводу такого використання, інструментизації церкви, вони були трошки і нашим, і вашим, не були достатньо чіткі. Ну, а якщо говорити про те, після створення Православної церкви України, єдиної помісної церкви, наскільки вдалося послабити оцей ворожий вплив безпосередньо Російської Православної церкви, яка фактично очолювана Кирилом ФСБшником, так? Ну, безумовно, створення автокефальної церкви, томос про автокефалію Православної церкви України, це був дуже важливий шаг, важливий крок у напрямку ослаблення впливу Кремля через церкву. Але він цей крок не розвивав цей вплив, не нейтралізував повністю цей вплив. І безумовно, ми бачили, як пропагандистська машина Кремля розгорнулася у напрямку того, щоб атакувати цю автокефальну Православну церкву України, і вона продовжує, ця машина, працювати проти Православної церкви України. Звичайно, завдання Кремля під час війни і до війни полягало в тому, щоб тримати українське православ'я розділеним, максимально розділеним. І, на жаль, це завдання залишається актуальним для Кремля, і ми бачимо, що Кремль продовжує працювати в цьому напрямку.
Знаєте, наскільки можна говорити про масштабність залучення РПЦ в цю війну і взагалі через які канали впливу намагаються діяти? Чи я про те, чи обмежується їхня сфера впливу тільки вірянами? Ні, звичайно, не обмежуся. Дивіться, вірян, самих вірян, які належать, наприклад, РПЦ в Росії, їх не так багато. За різними соціологічними оцінками, це максимум 4-5% усіх росіян, наприклад, ходить до церкви, і вони вважаються вірянами церкви. Більшість росіян, вони є тими, кого називають культурними християнами або християнами за ідентичністю. Тобто вони ідентифікують себе з церквою, але до церкви не ходять, навіть в Бога можуть не вірити, але вважають себе православними. От. Я думаю, що найбільший вплив церкви саме на такий контингент, на цих людей. На тих людей, які лише за ідентичністю є членами церкви, але по суті не є такими. От. І от якраз на них вплив великий, і якраз такі люди найбільш підпадають впливу ідеології, тому що те, що пропонує зараз, на жаль, Руська Православна Церква, Московський Патріархат в Росії, це не є християнство, це не є богослов'я, це є ідеологія, принаймні в публічних дискурсах, в інформаційному просторі. І якраз найбільше ця ідеологія, секулярна, скажімо, не християнська ідеологія, впливає на тих людей, які християнами не є, по суті, але є лише за ідентичністю, і, власне, через цю ідентичність церква використовує цих людей для того, щоб мобілізувати їх на користь Кремля. От, власне, я хотіла вас спитати, це ж зовсім не про християнство і не про православ'я, те, що є на Росії у вигляді Російської Православної Церкви. А коли з'явилася така особливість, якщо можна сказати, Російської Православної Церкви, і взагалі, наскільки їй вдалося поширитися в такому вигляді за межі Росії? Ну, насправді, на жаль, це поширене явище взагалі в релігійному світі, коли релігія стає інструментом політичних програм якихось. Це було споконвіку, можна сказати. Просто те, що ми спостерігаємо зараз в Росії, це найбільш така відверта форма інструменталізації релігії задля політичних цілей. І вона справді має якісь відверто такі антихристиянські форми. Подібні форми ми могли спостерігати в історії, зокрема, наприклад, Російської церкви і раніше в історії, наприклад, за імперської доби, коли церква була частиною імперського механізму, в тому числі механізму колонізації, який був спрямований на колонізацію українських земель, наприклад. Також дуже важливо розуміти, ви правильно задали це питання про вплив церкви за межами Росії. Цей вплив дуже великий, і церква традиційно грає роль такої м'якої сили, так званої soft power, те, що називається в політичній науці, коли безпосередньо зброя не може дістати, скажімо, до якихось груп людей, або до суспільства, або до якоїсь країни, тоді використовуються м'які інструменти. Це у випадку Росії може бути саме російська культура, російська церква. Ми бачили, як, наприклад, нещодавно Путін підписав наказ, в якому чітко було сказано, що російська культура є частиною цієї м'якої сили Кремля для того, щоб просувати порядок денний, скажімо, політичний порядок денний Кремля. І, на жаль, саме подібним інструментом стала і церква для просування порядку денного Кремля за межами Росії. А паноче, а чому ми, як думаєте, сьогодні, вже на 9-му місяці Великої війни, після того, що ми всі жахаємося від того, на що здатні росіяни, та й у поводженні з людьми і з тваринами, абсолютно, в усьому абсолютно, а чому і досі ми говоримо про те, що є чимала кількість прихильників, вірян, які ходять до церкви Московського Патріархату, до Російської Православної Церкви тут, в Україні? І що, на вашу думку, ми можемо з цим робити у правовому полі, звісно? Ну, дивіться, Україна – правова держава, ми не можемо заборонити людям ходити до тієї чи іншої церкви, тому що це буде порушення базових прав і свобод. Власне, ми боремося за свободу, ми боремося за права людини, і ми не можемо обмежувати людей в їх правах. Те, що треба зробити, те, що треба було з самого початку і давно зробити, це, очевидно, карати за пряме порушення закону тих людей, в тому числі високих церковних очільників, яких не чіпали через те, що вони належать
належали до тієї чи іншої церкви, от, і їх виключали з правил, загальних правил, які начебто мали бути для всіх. Коли ти порушуєш закон України, то ти маєш нести відповідальність. І, власне, мені здається, це зараз важливо робити, карати винних, доводити їх вину, безумовно. Не можна діяти за законами вулиці, що називається, і не можна застосовувати позасудову практику, так звану. От, і треба діяти виключно в рамках закону, тим більше, що закон України дозволяє, скажімо, карати за колабораціонізм, за ті злочини, які підсилюють російську агресію, так скажімо. От, і треба застосовувати ці закони до громадян України, які порушують закон. От, що стосується церкви, ну, якщо, скажімо, законодавець, український законодавець прийме якісь закони, і деякі закони були прийняті щодо цієї структури, церковної структури, знову ж таки, я хочу сказати, це важливий такий момент, який я намагаюся підкреслювати весь час, в Україні немає двох чи трьох церков православних. В Україні є одна церква. Вона просто менеджується, так мовити, ними керують декілька структур. Одна з цих структур – це Православна Церква України, це адміністративна структура. І інша структура – це УПЦ, те, що було Московського патріархату. І отже, ми не говоримо про, скажімо, про те, що треба щось робити по відношенню до церкви, тому що церква є одна в Україні. Треба робити щось з тими адміністративними структурами, які виступають від імені церкви і її менеджують. Якраз в цьому проблема. І тут ми бачимо справді досить багато, на жаль, колаборантів саме серед адміністраторів, провідників, очільників на регіональному і в центральному апараті цієї церкви. А як думаєте, чи не будуть намагатися оці системні адміністратори, так би мовити, зараз розпочати релігійну війну, граючи на почуттях вірян в тому числі? Ну, таке не можна виключати, безумовно, і це треба теж приймати до уваги. І тому мені здається дуже важливо, щоб будь-який процес по відношенню, процес покарання за злочини, цей процес має бути не політичний, а має бути виключно юридичний в рамках закону. От, коли буде, якщо ми будемо дотримуватися повністю у всьому і букви, і духу закону, то тоді, мені здається, ми мінімізуємо небезпеку, ризики від саме політизації цього процесу покарання за співпрацю з ворогом. Почули. Дякую вам дуже, паночі, що долучилися до ефіру. Архімандрит Кирило, доктор філософських наук, був з нами на прямому зв'язку.